І масовий протест триває в Гонконгу. Тисячі людей заповнили центральний діловий район міста, спорудили імпровізовану сцену. Мітинг поки що проходить мирно. На відміну від подій в іншому діловому кварталі міста Монкоку. Вдень там знову побилися протестувальники з різних таборів. Поліція вже затримала 19 людей, серед яких є представники місцевої мафії, так званих тріад. Протести в Гонконгу не вщухають більш як тиждень. Голова адміністрації виступив із телезверненням і попросив мітингарів розійтися. З понеділка ми повинні відновити доступ державних службовців до їхніх робочих місць. 3 тисячі людей мають повернутися до роботи і служити громадянам. Необхідно також розблокувати дороги в центрі міста, аби школи могли відновити заняття.